Значить, коли ми мандрували півднем Норвегії в домі на колесах, я неодноразово замислювався, чи таке ж тут дивовижне життя, як і місцеві краєвиди. І вирішив трохи в цьому розібратись. Тож в цьому відео я поділюся своїми враженнями від їхніх майже зразкових, а подекуди дуже дивних міст. А також поговоримо про не завжди позитивний досвід життя та переїзду в цю країну. Коротше, таке собі соціально-урбаністичне дослідження Норвегії за межами стандартних травобложних рамок. Ох, і сформулював, наче якусь дипломну роботу пишу, але не буде. І розпочати хотів би з, мабуть, найпоширенішого міта, який трохи змінює сприйняття цієї країни у очах іноземців. Це те, що Норвегія до нафти була бідною країною. Ні, вона такою не була. В першій половині 20-го сторіччя весь світ був в цілому бідніший, і тут також була не настільки розвинена інфраструктура, вони не настільки згаляли зі своєю архітектурою, але через свою довжелезну берегову лінію тут був один з найбільших торговельних флотів у світі, і вони активно експортували древесину та, знову ж таки, свою рибу. І ось так виглядає статистика із ВВП на душу населення перед Другою світовою війною. Як ми бачимо, Норвегія за цим показником краща навіть за Швейцарію. Нафту Норвегії знайшли у 69-му і активно видобувати почали у 71-му. І ось так змінювалось ВВП на душу населення у європейських країнах з 70-го по 2010 рік. Як ми бачимо, це не зовсім історія про перетворення жебрачки-попелюшки на заможню принцесу. Це поступовий розвиток економіки, в якому нафта стала таким непоганим стероїдом. До чого я це? Хтось може подумати, що наявність нафти – це якийсь чіт-код, який автоматично перетворює країну на успішну. Але самі по собі природні ресурси не принесуть високий рівень освіти, соціальне благополуччя та не збудують майже ідеальні для життя міста, такі як, наприклад, Осло. Отже, столиця Норвегії є одним з найбільш швидко зростаючих міст Європи. Але завдяки грамотному плануванню воно не перетворюється на мурашник. У центрі міста не густо з багатоповерхівками, і вони не затьмарюють собою історичну архітектуру. А житлові райони здебільшого невисокі та дуже акуратні. І дуже дорогі. Про це трохи згодом. Місто дуже зелене, і це стосується не тільки паркових зон, а й в цілому вектору на екологічність та зменшення автомобільних викидів у повітря. Для того, щоб поубавити спокусу пертися до центру на своїх дуповозках, тут втілили декілька важливих урбаністичних рішень. По-перше, як в багатьох містах Європи, деякі центральні вулиці зробили пішохідними, а на більшості інших або повністю заборонили паркування, або замінили його на велосмуги. Велоінфраструктура розвинена майже по всьому місту, і до 25-го року заплановано витратити ще півмільярда євро на її розширення. Одна з їхніх цілей, щоб у кожного мешканця Осло в радіусі 200 метрів від дому була велодоріжка. Тим велосипедом мені тут користуватись не довелось, а от на громадському транспорті я накатався вдосталь. І він тут майже еталонний в плані продуманості та зручності. Як заведено в найкращих домах Європи, тут єдиний квиток на всі види міського транспорту. У трамваїв всюди, де можливо, своя виділена смуга, що робить їх дуже надійними та пунктуальними. А зупинки різних видів транспорту за можливості максимально близько одна до одної для швидких пересадок. А також зручні транспортні хаби для перерозподілення людського потоку в спальні райони та інші містечка, в одне з яких ми з вами ненадовго перемістимось. Отже, що, на мій погляд, важливо знати про Норвегію в цілому і Осло зокрема. Всього в країні населення близько 5,5 мільйонів. І в районі третини з них, це 1,5 мільйони, живе в агломерації Осло. Тобто це дуже столиця-центрична країна. І, як і в багатьох цивілізованих країнах, тут почався тренд на те, щоб жити не в самому місті, а за його межами десь в сотні кілометрів, щоб на роботу, якщо треба, їздити у Осло, а жити в більш спокійних та затишних містах, таких як, наприклад, місто Тонсберг. Тонсберг вважається найстарішим містом Норвегії. Його козирне розташування на рівнині на березі невеличкого фьорда запримітили вікінги ще у 8 сторіччі. А зараз тут у чудовому балансі приватних будинків та невеличких та дуже стильних апарт-комплексів живе 50 тисяч мешканців. Серед столичних це вважається таким містечком вихідного дня. Вони приїжджають сюди тусити на затишну набережну, а хтось настільки втягується, що залишається тут жити. Так, власне, вчинив мій знайомий сноубордист Віктор. Вони разом з дружиною і своїми котами та собакою переїхали декілька років тому у Осло, а зараз перемістились, власне, до Тонсбергу. Скажи, а чим для тебе принципово Норвегія відрізняється від України? Відповідальність людей. Люди дуже відповідальні.
починаючи з якихось маленьких питань, закінчуючи державними питаннями. Тобто вони цікавляться всім, вони не розуміють, що таке корупція. І коли ти розмовляєш, наприклад, з норвежцем і говориш, що в Україні є можливість отримати там права за якісь гроші через якісь агенції і так далі, то вони просто не розуміють, як таке може бути, тому що це просто безвідповідально. Живуть вони в ось такому затишному будинку, навіть із шматком скелі у власності на своїй невеличкій ділянці. Ну, у нас зараз 180 квадратів, майже 180 квадратів, а в Осло ми б могли дозволити собі, напевно, квадратів 45-50 в новому будинку і, напевно, квадратів 55-60 в старому будинку. Звісно, таке задоволення обійшлося в кругленьку суму, яку вони розтягнули на 30-річну іпотеку під 2,5%. Це дуже і дуже адекватно. І Норвегія – це саме та країна, в якій можна дозволити собі такі довготривалі історії. Чому ти переїхав в Норвегію? Мрія дитинства. Все почалося з музики, як бачиш. Специфічний стиль музики. Ну і пішло-поїхало, почав цікавитися країною. З'явилася можливість поїхати, і я подумав, що я б дуже жалкував, якби не спробував. І вирішив спробувати. Але починаючи з 24 лютого багато наших співвітчизників приїхали сюди не за своєю мрією, а втікаючи від війни. Про Норвегію не так часто говорять в контексті допомоги переселенцям, а тут насправді один з найщедріших пакетів соціальної допомоги. Держава надає щомісячні виплати, а також допомагає з розселенням. В районі Осло в багатьох людей є родичі, знайомі, де вони можуть лишитися, тому якщо в тебе є знайомі або родичі, ти можеш зареєструватися в Осло, тобто ти вже прив'язаний до якоїсь певної громади, до комуни. А якщо немає, то тоді тебе можуть відправити куди завгодно. Тобто можна витягнути як лотерейний білет або кудись на північ за полярне коло, або десь поряд з Осло. Так, але насправді навіть на півночі є, це можна сказати як лотерейний білет в хорошому сенсі, бо там дуже красиво і навіть багато норвежців туди не подорожували, бо це дуже дорого. А наших туди відправляють і дають там житло і все. Тому це, можна сказати, їм навіть пощастило в деякому сенсі. Звучить дуже оптимістично, але на практиці не для всіх такий північний квиток виявляється щасливим. Про це трохи згодом, а поки що про більш позитивні моменти. Українським переселенцям допомагає не тільки норвезький уряд, а й небайдужі місцеві. Вони, як ви можливо пам'ятаєте, організовували свої евакуаційні автобуси, донейтять дуже багато необхідних речей для переселенців, а також допомагають із безкоштовними курсами норвезької для більш швидкої адаптації. Незважаючи на своє відносно невелике населення і те, що 90% володіє англійською, норвезька мова у Норвегії є дуже важливою. Цікаво, чи це когось здивує. Тому що тут всі державні документи, всі вказівники на вулицях норвезькою, тому для життя бажано б її вивчити. А для тимчасового переселенства або туризму вистачить і англійської. І, на жаль, наша шкільна освіта є не настільки просунутою, як в скандинавських країнах, і знання англійської доводиться отримувати постфактум. І з цим вам може допомогти EnglishDom. Це не просто сервіс, який сконтачить вас з викладачем, а цілий набір інструментів та методологій, що зроблять процес навчання різноманітним, а найголовніше – ефективним. Заняття відбуваються у інтерактивному цифровому підручнику один на один з викладачем, а місце і час ви обираєте самі. Потрібні лише ноутбук чи смартфон та наявність інтернету. Кожному учневі EnglishDom підбирається викладач відповідно до його інтересів та поточного рівня, а персональний куратор буде відстежувати прогрес для того, щоб ви не товклися на місці. Тож переходьте за посиланням у описі відео для того, щоб записатись на своє перше безкоштовне пробне заняття. І по класиці жанру є ще парочка додаткових мотиваторів це зробити. По-перше, можливість, знову ж таки, безкоштовно пройти тест на свій поточний рівень англійської. А по-друге, як ви вже вирішитесь навчатись на EnglishDom, то є промокод на 15% знижки. Знову ж таки, всі подробиці та посилання у описі цього відео. Частину прибутку з цієї інтеграції я перевів на закупівлю спальних мішків та теплих речей для наших захисників на передовій, тому що зима близько і це зараз надзвичайно важливо. Тому якщо ви бачите якісь такі коштозбори в себе в інстаграмі, то за можливості теж долучайтесь.
Ну а ми знову перемістимось у Осло, де я зустрівся з Ганною. Вона працювала якраз перекладачем з англійської в місцевому готелі, в якому приймали переселенців, перш ніж їх подалі кудись розподілити. Я, як знаєш, такий зв'язуючий елемент між нашими людьми і норвезькою системою. І це дуже іноді буває цікаво, бо менталітети різні. Іноді бувають такі, не те, щоб конфліктів не було, а такі просто непорозуміння. Культурні і ментальні. А можеш приклад навести? Кожна тварина, яка приїжджає в Норвегію, має пройти карантин, якщо в неї немає, собака, власне, кішка, якщо в неї немає щеплення від рабіс, як це українською. І це взагалі не оговорюється. Тобто це правило залізне, яке має виконуватися. Були в нас люди, десь там звідти, де ти, не те, що я просто розказую, що менталітет наших людей, вони намагалися зі мною домовитися, щоб там якось дати комусь грошей або якось на півшляху, щоб не забирали надовго собаку, або в принципі не забирали. І вони в жодному випадку не могли зрозуміти, що просто ніяк це не можна зробити. Навіть якщо я була норвезьким, я не знаю, прем'єр-міністром, королем, це неможливо, бо система так працює, що систему просто це неможливо її обійти. Але забирають не тільки ті, хто в квартирах, свої якісь там йоркширські тер'єри, забирають просто, бабуся їхала з села, вона забрала там 2 якихось кошаків, які там просто дворняшки, знаєш. Вона каже, не можу я їх залишити, просто. І коли вона сюди приїжджає і цим дворовим кошакам, які там вчора просто рубалися з іншими місцевими десь в Новій Каховці, їм ставлять чіп, роблять вакцини, забирають на карантин, все там їх. У бабусі це просто в голові теж не вкладається, нафіга їм це треба. Це ж кошак. Вона в мене таке, що вона у вас їсть? В неї є якась спеціальна дієта, може якісь хронічні захворювання, бабуся така, алергія на лактозу. Що таке лактоза? Найпопулярніше питання, от чесно, тобі, може, як чоловіку, це не зрозуміти, а всі дівчата, хто нас зараз дивляться, зрозуміють. Всі ж поприїжджали з манікюром, з гель-лаком, він вже повідростав. І найперше питання, що вони завжди задають: Аня, де тут зробити манікюр? От бачите, в мене тут вже відросло, тут відвалилося, тут просто я вже не можу хоча б зняти, будь ласка, мені вже манікюр не треба хоча б зняти. Скільки тут коштує? Де можна подешевше зробити? І я так, навіть не знаю, як їм це пом'якше сказати, бо манікюр коштує від 50 євро. Тобто це... За обидві руки. Але ми в першу чергу зустрілися не для того, щоб попліткувати про те, як наші зіштовхуються з норвезькою системою та норвезькими цінами, а для того, щоб відвідати один з мітингів, який кожен день збирає українська громада. Чесно, ці люди, які приходять кожного дня, особливо організатори, вони для мене герої. Бо неважливо, що там в них, робота, не робота, хворі діти, будь-що, вони приходять, бачиш, пруть оту колонку, шалену велику, врубають українські пісні. І отой Максим, от зараз ми до нього підійдемо, він хотів в ЗСУ, ми його не відпустили, не через те, що нам не потрібні хлопці в ЗСУ, а через те, що нам потрібні хлопці отут, бо дивіться, ми мітингуємо напроти парламенту, і ми кричимо, що нам треба зброя. І чесно сказати, от на 100% впевнена, що якщо б вони не робили мітинги кожного дня, у нас без зброї було набагато менше. Вони дійсно, політики, приходять іноді, долучаються, чують, бачать, що ми тут кожен день. Плюс мітинги, вони санкціоновані, тобто це не є нашою ініціативою. Ми все, не ми, а я маю на увазі українська громада, активісти, вони все узгоджують. Це з поліцією, з місцевою владою. Дивись, поліцейський автомобіль, який стоїть, і якщо тут хтось підійде і захоче будувати руський мір замість нашого мітингу, то вони втрутяться і не дадуть цього зробити. А як взагалі норвежці ставляться до таких щоденних демонстрацій? Вони нормально ставляться. Є декілька таких омскалених норвегів, або там, хто може зв'язок має з москалями. Їх буквально одиниці в порівнянні з тисячами тих, хто палець вверх показує. Є провокатори, були в нас і судові справи, є напад на наших активістів тут, і по-різному бувало. Немає такого відчуття, що місцеві вже втомилися від цих щоденних перформансів? Чи вони бачать це і розуміють, що в нас продовжується, значить і ми тут будемо продовжувати виходити? Втомилися, тобто це вже так на 100% сіла батарея. Втомлюються, звичайно, але одна з причин, чому ми тут, щоб їм нагадувати, нефіг втомлюватися. Війна поки що тут. Норвегія єдина країна, яка межує з
Казахстаном, на яку Казахстан ще в історії не нападав. І вони це добре знають, і ми їм трошки нагадуємо, що якщо не Україна, то вони одні з наступних. Не знаю достеменно, чи мають ці демонстрації такий вплив на парламент, як припустила Ганна. Але, по-перше, місцеві дійсно висловлюють свою підтримку, а по-друге, Норвегія таки надала чимало військової допомоги. Насамперед, це участь у тренуванні українського військового персоналу, а також такі необхідні системи протитанкової та протиповітряної оборони. До речі, зенітна система NASAMS, про яку нещодавно було дуже багато новин, є саме норвезькою розробкою. На превеликий жаль, ми зараз знаходимося в тому таймлайні, коли відвідуєш музей Збройних сил Норвегії не для того, щоб просто позирити на танчики, а щоб проілюструвати їх військову допомогу нашій країні. Ну а сам музей, якщо чесно, таке собі. В місті є набагато цікавіші для туристів місця. Примітно, що левова частка музеїв тут розташовані близько до узбережжя, щоб пасажирам круїзних лайнерів було зручно по них пробігтися під час своїх зупинок. До речі, судячи з отаких оголошень, що розвішені по всьому Осло, місцеві не дуже люблять круїзних туристів. По-перше, через неекологічність кораблів, а по-друге, через те, що вони здебільшого зареєстровані в маленьких офшорних країнах і не приносять жодних податків Норвегії. До речі, про ставлення норвегів до податків ми трохи поговоримо згодом у цьому відео. Ця тема стала для мене таким невеличким культурним шоком. Я же за свої декілька днів у Осло відвідав лише 2 пам'ятки міста. Перша – це парк Вігеланда, найбільший у світі парк скульптур у виконанні одного митця, в якому зібрано близько 200 фігур хомо-сапіенсів у різних нетривіальних життєвих ситуаціях. Концепція тут така, що кожна скульптура відображає якісь труднощі на різному етапі життя, наприклад, одвічний конфлікт батьків та дітей. Взагалі планувалося, що ці творіння будуть інстальовані по всьому Осло. Ось цей людський фонтан, наприклад, мав би бути навпроти парламента, десь поряд з місцем, де починався мітинг. Але згодом вирішили, так би мовити, зібрати всю братву в одному місці. Ну це центральна інсталяція парку, величезна колона із людських тіл. Коротше, все виглядає трохи кріпово, місцями пікантно, але не вульгарно. І британська газета Daily Mail називає цей парк найдивнішою колекцією скульптур у світі. І подобається вона комусь чи не подобається, але байдужим вона точно нікого не залишить. Ну а друге місце, куди я заскочив, знаходиться навпроти знаменитої будівлі опери. Це розрекламовані паном Птушкіним громадські сауни на фьорді. Цікаво, що у 80-х вода, на якій вони стоять, була дуже забруднена. Не як джерельце в Микіївці, звісно, але через те, що місцеві підприємства зливали сюди свої відходи. Але потім Норвегія взяла свій зелений курс, фьорд очистився, і зараз сюди можна без остраху навіть пірнати живим людям. Справді унікальний експірієнс. Спочатку попаритись у сауні і потім плавати у фьорді на фоні головної архітектурної пам'ятки міста. Мабуть, краще 17,5 євро, що тут можна витратити. Осло призвів дуже приємне враження саме як місто для життя, а не просто для кількаденного туризму. Візьмемо, до прикладу, його вечірню версію. Вона дуже стильна і стримана. Підсвітки тут рівно стільки, щоб підкреслити архітектуру, таку ж стриману і стильну, і щоб, власне, людям було видно. В цьому та і в багатьох інших аспектах Осло став для мене повним антиподом іншого міста з нафтокраїни – Дубая. Там вони прагнуть вирвіочнішої підсвітки, ширших доріг, вищих хмарочосів. А тут, в Осло, туристам доводити, в принципі, нічого не треба. Тим паче, що вони до Норвегії прибувають не заради того, щоб розгулювати містами. Але в цьому відео ми здебільшого розмовляємо саме про них, тому перебираємось на західне узбережжя у друге за розміром місто Норвегії. Берген знаходиться в набагато більш суворій нордичній локації в оточенні гір та близько до Атлантики. І клімат тут відповідний. Мої перші враження щодо погоди в Бергені дуже мітко описує ось цей юнак.
Кажуть, що в цьому місті дощ приблизно 300 днів на рік. Я от 5 хвилин тому вийшов з дому, і дощ послаблювався, підсилювався, послаблювався десь разів вже 10. Тож, якщо ви скаржитесь на клімат в вашому українському місті, то коли-небудь завітайте в Берген. Тут вас навчать цінувати кожен промінець сонечка. Втім, незважаючи на це, місто здалося мені навіть затишнішим за Осло. Детальніше про нього ми поговоримо трохи згодом, а поки що хотів би показати вам, де я зупинявся свої декілька днів тут. Я закаучсерфився у ось такому скандинавському мінімалізмі у квартирі корінного бергенця. Це Генрік, і мене з ним зв'язали наші з ним спільні українські знайомі. Він працює айтішником, як типовий норвег, сортує сміття та їздить на електрокарі, а головне хобі, як ви, можливо, вже здогадалися, це музика. В нього навіть є ціла колекція вінілу того самого харківського блек-метал гурту Друдг з футболки Віктора. І раз ми вже вдруге за них згадали, то ось вам невеличкий сніпет з їхньої творчості. Така музика, звісно, не для кожного, але, знову ж таки, суворих норвегів – це один з найпопулярніших жанрів. Окрім музики, ми з Генріком також спілкувались про те, що йому подобається, а найголовніше – не подобається в його батьківщині. Name top 3 things that you do not like about Norway. The cold, distant people, especially in the city where it rains all the time. So if you don't like being out in the rain, you're gonna have a hard time getting to know people. Number 2, the bureaucracy. Huh. Things take a long time to happen here. The democracy here is very strong. There's a lot of people who are supposed to have their opinions about things. So there's made a legislation about supporting Ukrainian refugees, or even sending weapons to Ukraine for fighting Russia. Even though the first days of the war we decided that we were gonna send weapons, it would take 2 months before. All right, so bureaucracy is number 2. Mm-hmm. And what is number 3? It's expensive living here. We are a cold, distant people living in a land far up north. You can't grow anything here. So we basically have to import everything. And importing things are expensive. So even for you, you cannot afford whatever you want. I buy things secondhand, and that's how I kind of avoid the expensive part. Тож в Норвегії більшість населення – це стандартний мідл-клас, в якого є все необхідне, але на чомусь треба економити. В цьому плані в українських айтішників з нашими цінами та нашим курсом долара можливостей в чомусь навіть побільше. І, до речі, Altexsoft, українська IT-компанія, в якій я працював до YouTube, також підтримала вихід цього відео. Звісно, окрім всіляких ютуберів, вони, як порядні підприємці, продовжують підтримувати ЗСУ, свій підшефний волонтерський фонд, а найголовніше – продовжують працювати і наймати спеціалістів на свої проєкти. Як віддалено, так і до своїх українських офісів. Тому, якщо ви шукаєте нове місце айтішного працевлаштування, раджу зазирнути. Посилання на їх сайт з вакансіями, як завжди, лежить у описі цього відео. Втім, повернемось до Норвегії та місцевих айтішників. Як ви, можливо, знаєте, статки людей в цій країні вирівнюються прогресивною податковою системою. Генрік, наприклад, відлистує 43%. Від таких цифр в багатьох наших айтішників волосся стане дибки. So if you had a choice, whether to pay as you pay right now, leave it as it is, or to pay like 5%, and pay for everything on your own, pay only for what you want. What would be the way to go? I'd like to pay more taxes than I do now. You mean more than 43%? More than 43%. Why so? Most of the taxes that we have is basically to get the system working with the absence of workers. If I get sick, the government will help to pay for my leave. I can go to university whenever I want for free. When I was young, the state would help me with getting musical equipment so that I could pursue my hobby in music. Infrastructure is also a thing. And Norway is a quite big country, right? And there's also a lot of valleys. So people who stay in the valleys, they need electricity. So you're gonna have to, for instance,
build power lines or internet connections to these places so that people are covered, and that's not for free. And so you are willing to pay more from your own pocket so that people in those distant regions live better. Yeah. Звісно, Генрік не репрезентує думки всього населення, але якщо значна його частина притримується схожих поглядів, то це, в принципі, найпоказовіша відповідь на те, як Норвегія могла б бути такою ж успішною та благополучною навіть без нафти. І на цій ноті повернемось до розмови про успішне та благополучне місто Берген. Отже, в другому за населенням місті Норвегії всього 300 тисяч мешканців. За українськими мірками не дуже багато, а за місцевими – справжній мегаполіс. Через своє розташування між двох великих фьордів Берген називають, відповідно, серцем фьордів. І в найпершу чергу це місто завжди було портовим. І недарма головна його пам'ятка, на яку неодмінно привозять всіляких круїзних туристів – це старі дерев'яні приміщення місцевих верфі або норвезькою Бріген. Вони тут з'явились ще на початку другого тисячоліття, і тут довгий час базувались торгівельні гільдії, що працювали в цьому порті. Також довгий час тут діяв целібат, тобто купці не могли приводити сюди жінок або жити з ними. Якщо це правило хтось порушував, то мав проставлятись усій комуні пивом та заплатити якийсь немаленький штраф. І також подейкують, що моряки, які працювали в цих гільдіях, були іноді настільки безграмотні, що замість вивісок купцям доводилось вішати усілякі скульптури, щоб моряки могли розрізнити, власне, в яку будівлю їм треба заходити. Ще один цікавий факт про це місце. Тут здавна базувалося дуже багато німецьких торговельних гільдій. Тому в народі це часто називали німецькою верф'ю. І коли у 55-му році вся ця дерев'яна історія вчергове горіла під час пожежі, то багато містян, пам'ятаючи про німецьку окупацію під час Другої світової, щиро бажали, щоб все це горіло синім полум'ям. Може прозвучати не дуже раціонально, але ми зараз, як ніхто, можемо зрозуміти подібний сантимент. Втім, пожежу потушили, Бріген відновили і внесли до списку спадщини ЮНЕСКО. І ще цікаво те, що зараз від пожеж це місце захищає українська система Аякс, про яку ви, можливо, вже десь чули. Втім, не Брігенами єдиними. В Бергені з його більш ніж тисячолітньою історією зібралася чудова архітектура різних часів. Сучасний скандинавський мінімалізм, в якому, знову ж таки, майже немає багатоповерхових свічок-мурашників, а натомість дуже стильні споруди, які чудово вписуються в природу. Також є більш традиційний норвезький житловий фонд у вигляді їхніх дерев'яних будиночків. Вони виглядають дуже затишно, і в них подекуди вписані всілякі елітні заклади, які під час зйомок цього відео були не на кожному березі європейських столиць. Я не втримався і заскочив на норвезький даблчіз. І маю сказати, що він нічогенький, але такого, як в нас, як то кажуть, не було і не буде. І як ми вже зачепили тему високої кухні, то в центрі Бергена є відомий рибний фудмаркет, в якому продають страви із місцевих морепродуктів. Але мені чомусь порадили взяти тут бургер з м'яса лося майже за 10 євро. І чи то лось насправді був не свіжо виловленим, чи все це насправді туристична замануха, але я, м'яко кажучи, залишився не у захваті. На відміну від бергенських бургерів, бергенська транспортна система мене вразила. І так, вибачайте, такі вже в мене халтурні зміни тем. Але багато нового тут не розповім. Як і в Осло, ефективна система громадського транспорту, курс на деавтомобілізацію і дуже комфортна велоінфраструктура, по якій приємно пересуватись на електровелосипеді навіть під час бергенської зливи. Про електровелосипеди ми з вами вже говорили в окремому відео. Ось тут воно в правому верхньому кутку десь з'явилось. Ну а я зараз, наче типовий бергенський студент, приїхав на ньому до місцевого студентського центру. Окрім своєї портовості, сучасний Берген – це також студентське місто. І університет Бергена нерідко фігурує у різних європейських топах. Тут я зустрівся з Володимиром, студентом Києво-Могилянської академії, який приїхав сюди за програмою обміну. Університет Бергена працює з Могилянкою, і вони відправляють студентів навчатися в Норвегію для того, щоб вивчити цей певний вид моделювання, який не вивчається в Україні. І це така 10-річна вже програма, де йде обміном студентами, знаннями. Наші студенти потребують побачити інший стиль життя, західний стиль життя, західний підхід до навчання. Тобто, коли гуртожиток продуманий до деталей, коли навчальна програма створена для того, щоб не найбільше напичкати студентів знаннями, а для того, щоб студент набував певної експертизи в якомусь одному напрямку. Тобто у нас йшов предмет один
потім ми його закрили екзаменом, потім починається наступний. Фактично одномоментно ми концентруємося тільки на одному предметі. Якщо в нас іде процес деколи, на жаль, можливо, це на показ, тобто більше вимагають якоїсь паперової, якихось рефератів і так далі, то тут максимально, на мою думку, орієнтовані на результат. Що дуже важливо зазначити, що тут відбувається все на довір'я, тобто ніхто не буде стояти, перевіряти, чи ти списуєш на екзамені чи ні. Тобі довіряють, що ти відповідально поставишся до екзамену, але за списування тут найстрогіше покарання, яке тільки може бути, вплоть до виключення з університету. Щодо самого навчання в університеті, то воно тут не безкоштовне, як казав Генрік, але за норвезькими мірками платня чисто символічна, близько 100 євро на семестр. Але це компенсується тим, що за все інше треба платити самостійно, хоч і зі студентською знижкою. За проживання, харчування, заняття спортом, транспортування тощо. Тобто тут немає якогось пакету безкоштовних послуг для студентів. Хоч це є в іноземців сприйняття як соціальної держави, а насправді тут все є платним і доволі дорогим. Тобто фактично університет напряму не керує гуртожитками, він надає право керування компанії «Самен», яка займається дозвіллям, здоров'ям, спортом студентів, і вона цим всім займається і надає послуги житла, спортзалів, басейнів. На мою думку, ми якраз і навчаємося на економіці, що це є певний такий кругообіг грошей всередині економіки, бо 500 євро йде на компанію «Самен», яка платить норвезцям за зарплати і платить податки в норвезьку скарбницю. Друга частина – це є їжа, де ми теж купуємо здебільшого норвезьку продукцію в супермаркетах. І третє – це є транспорт, відпочинок, це теж зазвичай в Норвегії. Тобто це не є, я б не сказав, що це є соціалізм певний, це дійсно є капіталізм, бо в Україні компанії гуртожитком займається університет. Університет зазвичай державний, тобто держава всім хоче займатися в Україні. І це, на мій погляд, один з тих досвідів, що варто переймати у Норвегії. Все, що можливо, делегувати приватним підрядникам на тендерній основі, а самій державі займатися лише найбільш критичними та соціальними питаннями. Наприклад, уряд тут дуже уважно займається всім, що пов'язано з пенсіонерами та новонародженими дітьми. Коли я дізналася, що в Норвегії немає приватних клінік для народження дитини, я спочатку дуже злякалась. І я сказала чоловіку, от бачиш, я хотіла робити це в Україні, в приватній клініці і так далі. Але ту турботу, яку я отримала тут, в державній клініці, і те, які все-таки умови в цій клініці, це просто топ. Це я ще досі дуже вдячна за цей весь період, тому що я завжди боялася народжувати. Я думаю, як багато жінок бояться. Але для мене так вже мене обходили. Мені там і музику ставили, і там і надувний шар приносили, і там і воду, і все, що я хотіла. Тобто це і свічки готові були палити для ароматерапії і так далі. Тобто, і це все було в державній клініці, за що я їм дуже вдячна. Вони зробили для мене просто досвід шикарний. Також Марія на собі випробувала той досвід, коли система і податки працюють на відсутність працівника. Я маю на увазі конкретно їхні велетенські відпустки для молодих батьків. Це півроку для чоловіка, півроку для жінки, і вони мають право цей час провести дитиною до того часу, коли дитині 3 роки. Коли моїй дитині було 6 місяців, ми подивилися, що вона була в 6 країнах за перші 6 місяців. І наша ціль, так щоб до року вона побувала в 12. По-доброму трохи позаздримо мандрівницькому досвіду доньки Марії і перемістимось назад до теми вимушених подорожей українців. Я не планувала виїжджати з України, коли почалася війна. Основною причиною були мої дідусь з бабусею, які проживали на той момент в Чернігові, і вони були в окупації. І нам вдалося їх вивезти якимись такими тваринними стежками. І у дідуся були проблеми зі здоров'ям, і ми розуміли, що навряд чи ми зможемо його полікувати в Україні. І тому ми одразу за одну ніч прийняли рішення, що вони їдуть за кордон, і я і моя молодша сестра, ми були їм підтримкою при перетині кордону, і просто щоб бути поруч, коли вони лише приїхали сюди. І вони зараз тут? Так, вони отримали квартиру на рік. Як відбувається взагалі процес в Норвегії? Бо він від країни до країни він дещо відрізняється. В Норвегії, як тільки людина приїжджає, вона має зареєструватися в поліції, повідомити, що вона тут є. Їй назначають інтерв'ю.
Далі беруть всі там документи, інформацію, людина має зачекати. Їй підтверджують статус колективного захисту, і надалі або людина живе в готелі, як усі біженці, отримує їжу проживання, або вона проживає з кимось з рідним або з друзями. Всі процеси відбуваються дуже повільно, до цього треба бути готовим. Норвегія – прекрасна країна, але після українського запалу волонтерського, де можуть нарішати все за лічені хвилини, тут же ж кажуть «почекайте». І це було важко, бо ми постійно чекали. Далі подалися на... Ми запросили житло для бабусі з дідусем і чекали. Вони запросили просто в іншій комуні. Я в Бергені багато людей, тому дуже важко допомогти, наприклад, мені. А вони в маленькій комуні, година від Бергену, з прекрасним видом, і за 4 місяці вони отримали. Все це може звучати так, ніби Норвегія – це просто якийсь райський куточок для всіх тимчасових переселенців. Та мені було дуже цікаво дізнатись, як там влаштувались ті, кого розподілили в менш густо заселені північніші регіони країни. Але ціна на подорож туди не зовсім вписувалась в мою концепцію бюджетної мандрівки Норвегією, тому я вирішив подивитись на це віддалено. Я зв'язався з Олександрою з Миколаєва, яка влітку разом із сином та матір'ю поїхала до Норвегії та отримала розподілення на підзабутий Тором острів під назвою Хонінг-Соя. Там не було нікого взагалі. Тобто там не було людей. Був мій будинок, наш будинок і декілька ще будинків поруч, де ніхто не жив. Дуже погані погодні умови, постійно вітер, постійно дощ, постійно. Але то все то зрозуміло. Я розумію, що то погодні умови, то вони від кого не залежать. Приїхали, нам сказали, зараз сезон відпусток, і ми не можемо вам зараз забезпечити медичний догляд, ми не можемо вам забезпечити зараз якесь спілкування, вам треба буде чекати до вересня. Нам надали виплати, які перекривають їжу, коли ми підписали всі папери, і потім вже нам сказали, що вартість вашого будинку буде складати 2000 євро. І коли я задала питання, що нам робити, мені сказали, то ти підеш прибиральницею там кудись на рибну фабрику чи кудись ще. І потім я вже почула від інших людей, хто проживає у цій комуні, що є якесь таке ставлення до жінок, які приїжджають на цей острів, у цю комуну, що вони повинні спочатку мити туалети, а вже потім щось робити. Або інший варіант – шукай собі чоловіка. Але чому я повинна шукати собі чоловіка, щоб вижити, якогось там, я не знаю, спонсора, якщо я вмію працювати, якщо я спеціаліст? Для мене все це було дуже дивно. Емоційний стан моєї родини був вже настільки критичний, що ми вже думали про дуже погані речі. Ми проспілкувалися з Олександрою близько години, протягом якої вона розповіла мені, як люди з цієї комуни її газлайтили, мовляв, це не з островом щось не так, а з нею, і як вона врешті-решт з родиною поїхала на південь Норвегії, самостійно знайшла там якихось далеких знайомих, втратила всі соціальні виплати від Норвегії, тому що самостійно змінила місце дислокації, і врешті в неї від всіх цих переймань та переїздів почалися якісь проблеми зі здоров'ям, та вона повернулася в Україну, щоб отримати належні та доступні медичні послуги, тому що вони в приватному порядку в Норвегії також коштують космічних грошей. І вся ця ситуація виникла не тільки через норвезьку бюрократію та їхню холодну байдужість. Мовляв, вони за протоколом все зробили як треба, кудись розподілили, а які там проблеми вже виникають на місці, це вже поза межами їхньої емпатії та їхніх робочих годин, тому може й почекати. Це також викликано банально людським ставленням. Дуже багато людей зараз працюють з біженцями, які до біженців мають негативне ставлення. Дуже негативне. Вони роздратовані, що біженці з України отримують якісь виплати, якусь допомогу, якесь житло. І це все викликає в них, я не знаю, якось помсту, не помсту, заздрість, не заздрість. Вони кажуть, ми коли приїхали, ми нічого не отримували. Угу. І це, на жаль, не поодинокі випадки. Я чув про такі ситуації у різних країнах, в які зазвичай складно потрапити, такі як Скандинавія або, наприклад, Канада.
І найобурливіше те, що це йде не тільки з боку якихось там місцевих расистів або мігрантів з Ближнього Сходу, які незадоволені тим, що українці зараз отримують більше допомоги, ніж сирійські біженці декілька років тому, а й від наших українських експатів, які вважають, що вони потом і кров'ю добувалися цієї мігрантської візи, а зараз наші приїжджають на все готове, отримують соціальні виплати і взагалі насолоджуються життям і подорожують, поки можуть. Мені кажуть, боже, то ви українці, ви можете на Лофотени поїхати взагалі безкоштовно подивитися. Та нахрін мені ці Лофотени, коли я хочу жити нормальним життям. Ця цитата, як на мене, дуже влучно описує настрій більшості українських переселенців. І я не думав, що треба це комусь пояснювати, але є величезна різниця між тим, щоб переїхати до іншої країни в пошуках кращого життя свідомо, і тим, що твоє в цілому-то і непогане життя до того руйнується через російське вторгнення, і ти був вимушений кудись тікати. І так, Норвегія надзвичайно мальовнича країна і може здаватися майже ідеальною для життя. Але і тут є чимало аспектів, в яких Україна може дати їй фору. Це і наша чудова і доступна сфера послуг, і наша діджиталізація і швидка банківська система, і наша більш збалансована погода, і врешті-решт смачніший дабл-чізбургер. Це така алегорія на нашу чудову українську кухню в цілому. І мене дуже тішать результати одного опитування, яке я побачив буквально під час монтажу цього відео, які свідчать про те, що зараз більше українців хочуть залишатись жити в Україні, ніж отримувати громадянство в ЄС чи в США, ніж це було у 2020 році. І це, на мій погляд, свідчить про те, що люди, вимушено побувавши у країнах, які вони до того, мабуть, ідеалізували, почали більш тверезо на них дивитись і більше цінувати те, що ми мали, маємо та, звісно, будемо мати у майбутньому. От. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зайшов вам такий невеличкий зсув від мандрівницької до більш соціальної тематики. І заодно можете там понатискати на всілякі ютубні кнопочки. Це допоможе мені в просуванні контенту. І, як завжди, побачимось у наступному відео.